Народжуємо разом. Дитячий фонд ЮНІСЕФ в Україні та Міністерство охорони здоров'я за підтримки Швейцарської конфедерації впроваджують в нашій державі інформаційну кампанію партнерських пологів. На Вічовому майдані у Івано-Франківську розгорнута фотовиставка «Семи родин з Прикарпаття», де жінку під час пологів підтримували найрідніші люди. Пологи – це спокон віків таїнство появи на світ нового життя. Це біль, кров, муки, які змушена терпіти мама заради своєї дитини. І як важливо, як потрібно, щоб у цю важку хвилину була поруч найрідніша, найдорожча людина. Для мене була така відчутна єдність з чоловіком, єдність нашої сім'ї і те, що він мене підтримував, я його слухала. Володимир два рази був присутній при пологах дружини. Прийняв на руки двох діток – Якова і Вероніку. Можливо, саме усвідомлення того, що появлення нового життя, до якого я причетний, це величезна таємниця, величезний дар, і я не можу бути відсутній в цей момент. Тому само собою стало зрозумілим, що я в цей момент маю бути і робив все для того, щоб не пропустити. Присутність на пологах тата дитини на 9% знижує необхідність застосування знеболення, на 21% кесаревого розтину і в середньому на 1 годину скорочує тривалість пологів. Це дані ЮНІСЕФ. В Івано-Франківську виставка привернула увагу багатьох мешканців. Місто Франківськ – це місто для життя. Ми дуже дбаємо, і цей рік оголошений роком дитячого здоров'я в Івано-Франківську. Усі зусилля, які ми прикладаємо і надалі будемо прикладати, вони будуть спрямовані на те, аби у нашому місті, у нашій області, у нашій державі народжувалися здорові, щасливі, успішні в майбутньому українці. Подружжя від самого початку спільного життя однаково несуть велику відповідальність за народження і виховання своїх дітей. ЮНІСЕФ працює в 190 державах світу, пропагуючи партнерські пологи. Адже за право і благополуччя дитини в рівній мірі відповідальні і мама, і тато.